Південь України, який завжди лідирував завалом зернових, сьогодні має нижчі показники, аніж Хмельниччина. Що саме вплинуло на ці цифри і чи вони зміняться до кінця жнив, не коментують. Бо, скажімо, в Одеській області на цю пору тамтешні аграрники кожного року намолочували вже 3 мільйони тонн хліба, тоді як зараз ця частина Бессарабії спромоглася всього на 1 мільйон тонн. Найвища урожайність пшениці наразі в Кіровоградській області – приблизно 40 центнерів з гектара. Хмельниччина до великих жнив лише взялася, і то не вся, а тільки кілька районів, тож говорити про урожайність зарано. А от серед регіонів своєї групи наша область демонструє найвищі показники врожайності ячменю. Більше зерна цієї культури молотять лише на Івано-Франківщині. А коли порівнювати зі Сходом та Півднем країни, то на Хмельниччині ячмінь вродив краще чи не вдвічі. Беручи до уваги всі фактори, можна прогнозувати, що за зерно цього року на ринку правитимуть вищу ціну. Певна річ, це на руку нашим хліборобам, які самотужки аналізують ймовірні попит та пропозицію на свою продукцію та вимушені орієнтуватися на часто хибні прогнози. Заступник голови облдержадміністрації Володимир Кальніченко вважає великою проблемою місцевих господарників неналежну співпрацю із загальнодержавною біржею і не з вини аграріїв. Адже саме ця структура мала б орієнтувати сільгоспвиробників на потреби ринку, аби вони не сіяли культури хаотично. Для впорядкування процесу біржа має організовувати торги, де аграрії можуть поспілкуватися з брокерами, прицінитися та укласти договори навіть на кілька років наперед.